В ефірі Суспільного програма «Сьогодні головне». Мене звати Оксана Максимлюк. Вітаю. Лише 8% українців перебувають у спокійному стані. Всі ж інші відчувають емоційну напругу, тривогу або стрес. Такі дані опитування, які провела соціологічна група «Рейтинг» 6 квітня, опитавши близько 1200 українців. Як боротися зі стресами, які ми зараз переживаємо, і взагалі про психосоматику війни? Ми сьогодні говоримо із Любов'ю Медведь, психологом, гештальт-терапевтом. Я вас вітаю. Вітаю. Також, згідно даних цього опитування, лише 35% чоловіків відчувають стрес. Найбільш напружені зараз це і в цих умовах жінки і люди похилого віку. Тобто, загалом це означає, що саме ця категорія людей найбільш вразлива? Ну, зазвичай гормональна система чоловіків і жінок по-іншому налаштована. Коли для чоловіки в них гормони стресу стимулюють весь організм, чоловіки звикли боротися, це так еволюційно сформовано. І вони стають мужніші, вони стають сильніші. Ми бачимо, як вони зараз міняються. З чоловіків, які живуть спокійним життям, вони перетворюються в героїв, з'являються ресурси, з'являються сили. То жінок стрес дуже сильно руйнує. Фактично, під впливом гормонів стресу жіночі гормони розрушаються, і жінка найбільш страждає від впливу тиску обставин. Власне, саме слово психосоматика, воно, мабуть, не зовсім зрозуміло нашим глядачам, аби більш зрозуміло і глядачам було цікавіше чути цю розмову, можете пояснити звичайними простими словами, що це означає, який зв'язок із здоров'ям нашим має? Попробую пояснити простими словами. Психосоматика – це такий термін, який гуляє по інтернеті, люди його так використовують, де можуть, але насправді наша психіка дуже тісно пов'язана з тілом. І тіло дуже сильно реагує на всі психічні процеси, позитивні, негативні, які відбуваються з людиною. І людина може по-різному реагувати на зовнішні обставини, відповідно, по-різному реагує і тіло. Одні й ті самі люди в різних обставинах життєвих і в однакових обставинах, так? Вони по-різному реагують, в когось тіло мобілізовується, в когось тіло починає заспокоюватися і впадати в такий ступор, анабіоз, а в когось тіло починає хворіти. Тобто це захворювання, які спричинені певними переживаннями? Певними переживаннями, які пов'язані з зовнішніми або внутрішніми психічними процесами. Те поширене, що я чула наразі, це що в умовах війни або такого сильного стресу виникають проблеми із шлунком і цистит. Не знаю, наскільки це пов'язано із правдою і реальністю, можливо, ви зараз більше звичайно, це правда. І виникають і цистити, і проблеми з шлунком, проблеми з опорно-руховим апаратом. Фактично, в людей є якийсь життєвий досвід, є схильність генетична до якихось хвороб, і є ті обставини, в які люди попадають, і психіка на них реагує. І, відповідно, залежно від того, що переживає людина, який в неї стрес, які в неї життєві обставини, від чого їй треба захиститися, включаються певні хвороби. І це може бути і в людей, які пережили активні бойові дії, люди, які пережили дуже сильні потрясіння, втрату рідних, втрату житла, втрату свого міста, еміграцію. І від хронічного стресу люди, які отримують незначні, але регулярні подразники. Це можуть бути погані новини, але дуже регулярно. Це можуть бути очікування чогось поганого, страхи, сирени. Люди знаходяться в стані такого досить серйозного хронічного стресу. І, відповідно, тіло може давати збої зараз, реагувати на ці процеси, або тоді, коли людина заспокоїться і опиниться в більш безпечній обстановці. Кажуть, де тонко, там і рветься. Чи можна це перенести на захворювання? Тобто, якщо в людини якісь були захворювання до цього, то в стресових умовах вони першими себе проявлять? Тут не все так однозначно. Деякі захворювання можуть просто щезнути, людина їх не відчує. Чому? Тому що вона попадає в інші обставини. І зараз можна бачити, що люди, які мали хронічні захворювання, гіпертонії, в декого вони ускладнюються.
А в декого щезають. Люди говорять про нормалізацію тиску, деякі психічні стани, там панічні атаки в когось починаються, в когось проходять. Тут все дуже індивідуально, і статистика, вона, звичайно, є того, що ці теми досліджують, але статистика нічого не дасть інформативного кожній конкретній людині. Для того, щоб допомогти собі, допомогти своїм близьким, треба розуміти, що діється саме з вами. А як розібратися, як твій організм реагує на стрес? Як зрозуміти це? Ну, напевно, треба почати з того, що зараз відбувається. Так, які зміни. І якщо люди відчувають сильний приплив енергії, люди відчувають бажання щось робити дуже багато, стають більш стійкішими, з'являються якісь внутрішні сили і ресурси, звичайно, що це не безкінечно, далі людина виснажиться. Але це перша фаза, де людина відчуває такий дуже сильний емоційний підйом. Угу. Так, і на цьому емоційному підйомі варто розуміти, що, звичайно, все так не буде. І тоді все-таки треба нормалізовувати сон, нормалізовувати харчування, працювати не 24/7, а робити собі хоча б декілька годин паузи на сон і перерви. Якщо це можливо, якщо ви не знаходитесь в зоні бойових дій, тому що там ці рекомендації абсолютно не працюють. І не доводити свій організм, навіть якщо вам дуже добре, прекрасно, і ви відчуваєте неймовірний приплив енергії, все-таки старайтесь спати, старайтесь нормально харчуватися, спілкуватися з близькими, тому що можна вигоріти, і це наступає в якийсь конкретний момент і зразу. І тоді людина прямо попадає в протилежний стан, вона відчуває або глибоку депресію, або якісь тривожні думки незрозумілі і небажання нікого бачити, нічого робити. Якраз хотіла запитати вас, як зрозуміти, що у тебе в цей стан вигорання? Ну, коли стан вигорання це настане, стан вигорання – це не депресія. Це коли людина робить понадмірно, коли от порушений оцей баланс. І вигорання, от є втома, так, коли людина просто втомлюється, їй достатньо поспати. А вигорання наступає, коли людина відчуває непереносимі для себе емоції. Коли людина дуже багато... Тобто не може дати раду їм, так? Зараз такі події, які ми всі не можемо дати раду. Ми досить довго переживаємо дуже багато страшних емоцій. Навіть якщо це стається не з нами, нас це дуже хвилює. Ми попадаємо в такі емоційні шторми дуже сильні. Тут ми відчуваємо радість, бо наші перемагають на якомусь участку. На іншому участку люди прощаються з рідними і записують... повідомлення, так, і ми не знаємо, що з ними буде, ми відчуваємо тривогу. Гинуть наші хлопці, їх ховають в міста, села в скорботі. Попадають хімічною зброєю в Маріуполь, у нас всіх сильний страх, тому що можуть попасти в будь-яке місто. Навіть якщо не в нас там є наші рідні друзі. Далі знову хтось перемагає, хтось записує гарну пісню. І оці емоційні коливання, вони розхитують дуже сильно нервову систему. Плюс є дуже великий компонент безпомічності. Коли ми щось робимо, але ми не можемо змінити ситуацію. Когось ми вже втратили. Щось зруйноване незворотньо, гинуть наші залюблені так проекти, бізнеса, розриваються сім'ї. І люди, які займаються такою допомагаючою роботою і в цьому всьому беруть участь, навіть якщо воно їх особисто не чіпає, вони вигорають. А зараз, якщо взяти, фактично вся країна зайнята допомагаючою роботою. Хтось там день і ніч ліпить вареники, хтось сортує гуманітарку, хтось організовує поселення, в когось живуть чужі люди, і з ними теж складно, тому що приїжджають люди з іншої сім'ї, з різними характерами, з різним менталітетом, де треба коло них притишувати себе, розуміти, як з ними поводитись. Не всім це виходить, не всі люди кризові психологи по своїй суті і освіті. Люди зараз, вже пішов такий період, коли люди вступають в конфлікти, так, того, що десь якась межа терпіння закінчилась. Тобто якийсь відсоток людей зараз вже має, по суті, це вигорання в силу цих подій? Так,
так, має вигорання. Але якщо говорити про психосоматику все-таки, так, то це ті захворювання, які виникають під впливом життєвих обставин. І фактично задача цих захворювань – вирішити те, з чим не справляється людина без захворювання. Ну, наприклад, організм на грані виснаження – летить весь імунітет, і людина починає хворіти застудними захворюваннями. Для чого це робиться? Ці застудні захворювання буквально збивають людину з ніг і заставляють її хоча б 2-3 дні полежати. І людина відновлюється, вона в цей час не може контактувати з іншими, щоб не заражати. Людина полежить, людина дозволяє собі не займатися якимись дуже серйозними справами, вона відновлюється, захворювання проходить. Якщо ж людина далі не екологічно з собою поводиться і перевтомлюється регулярно, вступають в дію якісь сильніші захворювання. І це тільки самий простий механізм, так, який йде від перевтоми. Плюс ці захворювання можуть бути різної природи, і виконувати різні задачі життєві. Так, наприклад, це можуть бути головні болі в тому числі? Головні болі, так, гіпертонії, серцево-судинні захворювання, шкірні захворювання. Ну, фактично, кожне захворювання може мати під собою психологічний компонент. А от як зрозуміти, де є психологічний компонент і причина психосоматична, а де є захворювання, можливо, генетичне чи там, інфекційне, то можливо простіше? Навіть самі генетичні захворювання, так, шизофренії, наприклад, діабет, астми, які мають під собою генетику, вони можуть запускатись або не запускатись. Ми знаємо людей досить багато, які по сім'ї мають генетичні захворювання, які би могли бути, але в них вони просто не проявляються. Чому не проявляються? Тому що людина веде якийсь такий спосіб життя, що в цьому захворюванні нема потреби. І як тільки стається щось травматичне, те, що людину або дуже сильно схвилювало, або дуже сильно змінило її життя, запускаються механізми цих захворювань. Тобто людина вибивається з звичної колії, вона отримує стрес, вона отримує якісь інші життєві обставини, з якими без хвороби вона не може справитись. І, відповідно, працювати з психосоматикою можна вже тоді, коли вона виникла, і людина знає, що я от ніколи цього не мала, а от воно зараз от прийшло. І тоді по гарячих слідах можна дуже швидко розібратися, що з людиною сталося, які її життєві обставини запустили цей механізм, чому виникла ця хвороба. І коли починати це досить швидко робити, то зазвичай з цим можна справитися без лікарень, без медикаментів. Людина просто розуміє, що з нею, що потрібно змінити в способі мислення чи в способі життя. І це захворювання, якщо воно не має під собою реально біологічної хвороби, так, якихось таких процесів, які на клітинному рівні, які мають чітко визначені медичні ознаки. Так. І тоді можна з цим справитися і затормозити розвиток захворювання, або воно просто не розвинеться. І можна працювати превентивно. Якщо ми знаємо, що з нами відбулося щось дуже погане, можна сходити до психолога і поговорити про це. Поговорити, висловити свої емоції, проплакати, пожалітися, прокричатися. Є різні психологи різних шкіл, вони використовують різні методи в своїй роботі. І завжди можна знайти того психолога, чий підхід вам близький. І коли ви розумієте, що в вашому житті були дуже непрості обставини, дуже складні події, або ви хворієте, і медицина якось не дуже добре з цим справляється, ніби лікар хороший. А я якраз хотіла дізнатися, коли в тебе щось починає боліти, як зрозуміти, до кого тобі в першу чергу звертатися? До лікаря, і він вже тоді в разі чого направить до психотерапевта, чи йти одразу шукати якісь психосоматичні корені? Звертатись до того, хто вам ближчий і кого ви знаєте, чи кому ви більше довіряєте. Завжди буде така схема. Основне, щоб ця людина була кваліфікована. Так? От, до кого не треба звертатись, це до якихось непевних там шарлатанів, екстрасенсів, ворожок. Тобто це має бути або грамотний лікар, або грамотний психолог. І якщо лікар грамотний, він бачить, що є причини
психологічні, він додатково направляє ще й до психолога. І зараз досить багато людей приходять до психологів нашого центру саме від направлень лікарів. Угу. Це кардіологи, гінекологи, невропатологи, психіатри. Вони вже бачать, так, що вони мають... Грамотний лікар, він бачить, що все рівно за хворобою є психологічна причина і направляє до психологів. Так само, якщо люди звертаються первинно до психологів, психолог розуміє, що крім психологічної роботи, там ще потрібно медичне, як мінімум, обстеження. І направляю до ендокринологів, гінекологів, на УЗД, на аналізи різні. Тобто грамотний спеціаліст завжди розгляне ці два напрямки. Тому що десь слабо працює один і інший підхід, коли вони не інтегровані. Угу. Так, і відповідно кожний займається своєю справою, і там, де треба терапевтичне лікування чи хірургічне лікування, звичайно, що психолог, ну, не буде сидіти в кабінеті з людиною і розказувати їй, що там апендицит чи холецистит – це психосоматика, потрібно надати ту допомогу, щоб людина була в адекватному стані. І навіть якщо за хворобою є психологічні причини, їх багато, вони відомі, то все рівно потрібно зняти медичну симптоматику для того, щоб людина мала сили, ресурси і можливість піти до психолога. Тобто це, по суті, комплексна робота? Це комплексна робота, так. І зрозуміло, що якщо людину, наприклад, щось досить довго болить, людина лікується і лікується правильно, лікується в хороших лікарів, з хорошими рекомендаціями, а результати не дуже, варто все-таки звернутися до психологів. А є люди скептично ставляться до цього. Вони думають, що якщо лікарі тут завершили свою справу і треба йти до психологів, ну то тут же я сам якось дам собі сам раду своїми думками і почуттями. Чи не зловживання це власним здоров'ям? Ну, люди мають право робити зі своїм здоров'ям те, що вони вважають за потрібне, і діяти згідно своїх переконань. Якщо люди не хочуть йти до лікаря чи до психолога, вони мають на це право. І так, ми можемо якось оцінювати це зі сторони, але насильно психотерапія не діє ні в якому разі. А наслідки можуть бути від цього віддалені? Скажімо так, після війни проявитися ті речі, які зараз були якось притлумлені? І... Звичайно, можуть бути наслідки. І знову ж таки, люди можуть жити з цими наслідками, або звертатись за допомогою. Це є право кожної конкретної людини. І от що я помічаю в тих людях, які приходять до мене, до моїх колег, люди зазвичай говорять, що ми не звернулися раніше. Так? Тому що навіть депресія, яка дуже така слабенька, так, яка живе з людиною досить тривалий час, в людини просто понижений настрій, мало сил до життя, але вона собі живе, контактує з іншими, працює, народжує дітей, але коли звертається за допомогою, вона розуміє, наскільки покращується якість життя. І вона розуміє, скільки часу втратила, і що на цьому емоційному фоні, який був після психотерапії чи після медикаментозного лікування, вона б досягнула значно більшого, краще би в житті просувалася, можливо, не зруйнувалася б сім'я, діти жили б щасливою мамою чи щасливим татом і не отримували цих психологічних травм, коли батьки не мають сил на дитину, а вони зайняті лікуванням. І тому, чим відповідальніше і чим так ретельніше людина ставиться до свого здоров'я в будь-якому аспекті, психологічному, медичному, так, займається спортом, займається своїм тілом, це набагато покраще якість життя в загальному. І знову ж таки, є люди, які вибирають високу якість життя, і вони звертаються до всіх можливих фахівців, які їм потрібні. До юристів, до психологів, до будь-кого, до перукаря хорошої якості. Так? І це явно покращує їх якість життя. І є люди, які вибирають жити на таких низьких оборотах і самі справляються своїми проблемами, але це дуже складно. Тому що, ну, по-перше, людину саму болить. По-друге, вона ще сама затрачує час і енергію, не бере допомогу від інших. Відповідно, по житті ходить така виснажена людина, якій не дуже є час звертати увагу на інші сфери життя, крім свого здоров'я і якихось мінімальних життєвих потреб. Про дітей ми згадали. Якраз 20 дітей, які приїхали з регіонів, де тривають обстріли, влаштували у Тернопільському обласному центрі комплексної реабілітації, яку допомогу їм там надають. Я пропоную зараз переглянути у сюжеті.
Анастасія Хоруженко приїхала до Тернополя з Охтирки з 4-річним сином. Ми звернулись, тому що у нас є у дитини проблема з мовленням. З дитиною займається вчителька з образотворчого мистецтва Катерина Філь. Це є основний засіб віднайти той психоемоційний настрой, який дасть поштовх для розвитку дитини. А тоді ми дивимося, хтось більше любить пластиліном, хтось фарбами, наприклад, пальчиковими малювати. Так? Тобто, але найперше – це є розвиток дрібної моторики. Як колись Сухомлинський казав, що усі таланти, здібності дітей на кінчиках їхніх пальчиків. У реабілітаційному центрі надають допомогу не тільки дітям, а й їхнім батькам, каже директорка закладу Наталія Турецька. Батьки так само проходять своє кризове консультування, батьки так само проходять свою групу підтримки. І батьки задіяні в роботі наших майстерень. Працюють всі види реабілітації, і психологічна, і педагогічна, і фізична реабілітація. Працюють консультації наших лікарів, невропатолога, психіатра, психотерапевта. Вони задіяні активно в швейній майстерні, яка обслуговує потреби фронту. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. До речі, помітила, що багато для дітей організовують в Тернополі різних заходів. Це і різні кулінарні майстер-класи, і художні, арт-терапія і так далі. Якось робота з дітьми відрізняється? Взагалі психосоматика у дітей якась своя під час війни чи ні? Психосоматика дитини дуже залежить від стану того дорослого, який з дитиною. Так, зазвичай це від батьків. Ну, зараз ми бачимо, що діти є із бабусями, з чужими людьми, тому що розлучені сім'ї, так сталися обставини. І, відповідно, дорослий мусить бути, який коло дитини, стабільний, сильний і давати дитині ту емоційну рівновагу. І, звичайно, коли дитина знаходиться в такому критичному стані, їй теж потрібна допомога психолога. Але колеги дуже слушно зауважили, що працювати треба з батьками, працювати треба з тими дорослими, які є з дитиною. Тому що навіть якщо дуже добре попрацює з дитиною, а дитина знову повертається в сім'ю чи в той центр, де проживає, і там неспокійно, ця робота дуже слабкий ефект має, тому що дитина, ну, середовище тривожне. І тоді потрібно фактично з малими дітками працювати і з батьками. Можливо, ви зараз підтвердите чи спростуєте, глибокий сон допомагає впоратися з тривожним розладом без ліків. Це дані дослідження університету Берклі, тому що одна безсонна ніч, за їхніми даними, підвищує рівень тривоги на 30%. Я не бачила тих досліджень, але це просто смішно. Тому що коли людина знаходиться в тривожному кризовому стані, вона не може заснути без ліків. Просто заснути, там, рахуючи баранчиків, чи заснути, бо просто так, люди не можуть, люди вибиваються зі сну на довгі періоди. І, звичайно, сон прекрасно лікує, якщо людина може заснути. Але бувають стани, коли прямо потрібно ці ліки пропити, хоча б ту одну таблетку і заспокоїтися, або пройти певний курс лікування, або пройти психотерапію, чи має пройти певний час, щоб психіка людини змогла відновитись. Тому що не знаю, як буде після цієї війни, тому що люди отримують таку мультитравму. Так, якщо раніше ті події, які ставалися з людьми, вони зачіпали якусь одну сферу життя. Смерть близького, аварія, втрата житла, руйнування бізнесу, зазвичай це ставалося не одночасно. Зараз люди отримують мультитравму, фактично руйнуються цілі міста, руйнуються зв'язки між сім'ями, втрачаються кошти, майно, бізнес, здоров'я. І, відповідно, тут, які будуть наслідки, ми не можемо передбачити. Можливо, вони будуть йти в тих статистичних межах, і люди все-таки відновляться самостійно. Ну, зазвичай говориться так, що десь 70-75% можуть відновитися без будь-якої допомоги, тому що вони досить стійкі, мають пластичну психіку, і психіка здатна перепрацьовувати ці травми. Але все-таки 25% – це дуже велика кількість, і якщо ви відчуваєте, допомога, що вам складно, все-таки варто звертатися за допомогою. Стосовно сну, чи є практичні поради для людей, які не можуть заснути, і чи можна взагалі покращити свій сон без ліків? Якщо немає дуже серйозних проблем, які зачіпають психіку, то, звичайно, можна. І тут саме перше – це достатньо рухливість перед сном.
Можна прогулятися, можна зайнятися легеньким спортом, але не от саме перед тим часом, коли ми лягаємо, а хоча б за годину до того, щоб тіло зупинилося і заспокоїлося. Так. Це може бути гімнастика, це може бути йога, якщо ви нею раніше займалися. Це можуть бути будь-які фізичні вправи, там побити грушу, погуляти, сходити в басейн, якщо для цього є можливість. Так. От забезпечити собі достатній руховий режим протягом дня. Навіть сама звичайна прогулянка з дітьми чи без дітей, вона досить добре працює. Далі, десь за годину перед сном треба виключити всі гаджети і не засинати з ними. Тому що оці мельтешіння кольорові, коли ви граєте гру, дивитесь фільм, щось шумить, і ви отримуєте якісь емоції від новин чи від фільму, вони розкачують психіку, вона не встигає заспокоїтися. Що можна робити перед сном? Це прекрасна ванна. Можна взяти солі магнію. Вони є в продажі, вони достатньо дешеві, і всюди їх можна і в інтернеті замовити, і в косметичних салонах вони є. Це фактично такі магнезієві ванни, які завжди в санаторіях дають. Прийняти душ, який не є дуже контрастний. Так, це може бути або теплий душ, або такий чуть-чуть гарячий, ну не от оці перепади дуже сильні. Харчування, знову ж таки, легке харчування і не зразу перед сном. Поїсти варто, того, що голодна людина погано засинає, коли ви тримаєте оцей режим, після шостої не їсти, лягаєте спати о 12-й, о 1-й ночі, організм встигає проголодатися. І щось легеньке поїсти на ніч, яке не обтяжує шлунок, дуже корисне. І що можна робити? Це легке спілкування. Так, з дітками можна подивитися щось, послухати музику, обговорити якусь тему, душевно пообніматися. Це все те, що має бути на якихось таких спокійних полутонах, інтонаціях. Але знову ж таки, коли людина в дуже сильному стресі і переживає непрості переживання, тут все-таки варто звернутися за допомогою, і тоді фахівець порекомендує або психотерапію, або медикаментозне лікування, якщо без нього неможливо обійтись. До речі, за даними соціологічного опитування, проведеного дослідницькими компаніями Signal і Gradus Research, якраз думка про можливе закінчення війни в найближчому майбутньому надихає 75% українців. Знову ж таки, за даними цього дослідження, 39 респондентів надихає думка про ймовірний вступ України до Європейського Союзу, а ще 35% очікують на покращення політичного клімату в країні, і 32% вірять в стрімке економічне зростання. Отакі в кожного своїх свої рецепти. Ну, у вас особисто є якийсь особистий рецепт, який допомагає вам підняти настрій, можливо, якось додати собі? Мій рецепт легкості? Це бути в теперішньому часі. Тобто розуміти, що я можу робити зараз, і бути в контакті з реальністю. Коли я консультую людину, чи п'ю каву, чи прогулююсь в парку, спілкуюсь, я є в теперішньому часі. І я розумію, що цими обставинами я точно можу керувати. Якщо вони зміняться в кращу сторону, це мене буде дуже радувати і надихати. Якщо, не дай Бог, обставини будуть критичні і зміняться на гірше, відповідно, в мене буде ресурс з ними справлятися. Саме основне проживати ці моменти, які є зараз, тому що деколи надії, так, навіть ви формуєте в скорому часі, тоді людина чекає, і вона може від цього виснажувати, і цей скорий час може по її думках вже настати, і тоді наступає фаза розчарування, яка може вести людину в глибоку депресію. І з цим справляються якраз найкраще ті люди, ну це саме складніше завдання, бо нас завжди вчили жити або минулим, або майбутнім. Так? А от саме перебування в теперішньому часі, відчувати своє життя і робити те, що можеш, те, що тобі по силах, воно таке більш реалістичне, більш екологічне для психіки, і людина тоді справляється і з поточними справами, і з тривогами своїми, і з майбутнім, тому що зараз вона якось нормалізує і налагоджує те, що може налагодити. Я вам дякую. Любов Медведь, психолог, гештальт-терапевт, була гостем нашої програми. Ми переходимо до наступної теми.